Не знаю навіть, що сказати, але дуже радий, що все ж таки вийшло відбувати очко для команди. Протягом цієї гри програвали, ось і в кінці все ж таки дожали. Я команда зуміла, спочатку 3-0 програвала, потім 4-3 і все-таки характер має команда. Знову доказали це. Так, якщо там дивитися в минулу гру, ми також програвали 2-0, ось і потім все ж таки така вольова перемога була ще 4, то можливо це якийсь такий шконик, пропустити спочатку там декілька голів, а мені це така мотивація, щоб відкриватися. Сьогодні трошки не пропустило, щоб пропустило такий четвертий гол. Ні, я не засипаю. Я думаю, якщо б його не пропустило, то могли б і виграти матч сам. Добре, вітаю з хорошим матчем.